З міста Харків до нас приїхав Качура Олександр. Тільки що йшли, чуть не впали. Ви будьте обережні. Да, дуже дякую. Я колись був на розсміші коміка, ви також казали бути дуже обережним, але ви ззаду тоді були. Олександр. Дуже приємно. Леся мене звати, дуже приємно. Олександр. Ви перекладач китайської? Да, я перекладач китайської. То ви мали б сказати «Нюйшемен, сеншемен, німенхао»? О, ви часто їздите на маршрутці. Сказала все, що знала. Блін, дуже, дуже круто. Оші у Хеланді, янші дзємо джуче жень. Ніше у Хеланді, мейню. А тепер ти переведи? Я вам сказав, що ви українська красуня. Олександре, я сподіваюся, що гарти будуть українською. І хотілося б, щоб вони були смішними. У вас буде одна хвилина для того, щоб виграти 2000 гривень. Ви готові починати? Так. Бажаємо вам успіху, ваша хвилина починається зараз. Мене звуть Олександр. Значить, підходить якось до мене весільний ведучий і каже: «Беру тебе до себе в команду двійником Вєрки Сердючки». Я кажу: «А почему?» А він каже: «А я не знаю, почему, а ти мені нравишся». Першого жарту Олександр розсмішив наших коміків. Олександр, хотів вас спитати. В графі «На що витратите виграні гроші» ви написали «На Мавік для бригади Буревій». Да, але, на щастя, вже гроші зібрані до початку цих зйомок. Але ще набагато на що можна збирати гроші, це піде на ЗСУ. Зал вас підтримує, я підтримую. Коміки, я думаю, десь глибоко в душі теж. Поїхали. Угу. Що зробив нетолерантний підприємець? Відкрив гомофоб. Якось виступав на стендапі, і переді мною сиділи дві дівчини. Одна з них подивилася на мене, потім повертається до подруги і каже: «Капець на Чикатіло похож». Ну, там потім все в порядку було. Ми з ними поспілкувались. Я навіть проводив їх додому. Причому ми дуже швидко добралися. Вони бігли, а я за ними. Нещодавно настигла екзистенційна криза в дуже несподіваному місці – в бані взимку. Я, як зараз згадую, я виходжу з бані, починаю обтиратися снігом, такий: «О, хорошо, хорошо!» А потім розумію, що не хорошо. І йду сумною в ліс. Це був перший і останній раз, коли я пішов в ліс. Я перейшов на «Навіщо Порошенко сідає російським строковикам на обличчя?» Мені здається, що в цьому жарті навіть добивки немає. Це просто крик душі, знаєш? Олександре, 5000 гривень. Ми вас вітаємо. Дякую, дуже дякую. Я дуже хочу дослухати цей жарт, але питання до вас. Ви його розкажете зараз просто так, чи візьмете ще одну хвилину і продовжите? Я візьму ще одну хвилину і продовжу. Ми вас підтримуємо. Можливість виграти 10000 гривень. Олександр, бажаємо успіху. Навіщо Порошенко сідає російським строковикам на обличчя? Бо вони ще пороху не нюхали. Одним жартом закрити дві хвилини. Це треба запам'ятати. 10000 гривень. Ох, і Олександр, я вже боюсь навіть думати, що ви підете далі і в тому блокнотіку. Леся, треба боятися, що в тому блокнотіку не було твоєї домашньої адреси. Леся, в якому районі Києва ви живете? Не скажу. А він знайде, не переживайте. Олександр, ідемо на 20 чи забираємо 10? Ідемо на 20. Мені здається, це правильне рішення. Бажаємо вам успіху, ваша хвилина починається зараз. Ходжу без обручки – це моя принципова позиція, тому що мене дратує реакція людей, які випадково ти на них подивився в обручки.
У мене нещодавно був такий випадок, я подивився на жінку в обручці, і одразу починається ось це, просто якась бешена реакція, що ми дивимося на мене. Я питаю, що ми дивимося на мене? Що таке? Я що, не бачу, що ти роздягаєш мене вже? Я що, не бачу, ти збоченець? Що таке? Сексу зі мною хочеш, да? Сексу зі мною? Роздягаю? Цицьки тобі показати, може? Цицьки тобі показати? Цицьки показати, я питаю! На! Подобається тобі чи ні? Це жесть. Лек прицепив. Шоу розсміши коміка Олександр своїми цицьками заробляє. Це ви так в маршрутках їздите? А ви реально одружений? Так. Я ще не договорив жарт. Я ще маю право, да? Ти маєш ще... право продовжувати. В тебе є 20 тисяч гривень. Ми тебе вітаємо. Ага, супер. Так. Але тут постає таке питання. Чи забрати 20, чи ризикнути ними і піти на 50 тисяч? Ви зможете повернутися в ту мініатюру, яку я показував? Ми з неї не вийдемо ще півроку. Ну добре, давайте. Саша. Все, тоді ще одну хвилину. Поїхали. Молочка, може, хочеш попити? Молочка тобі вона потрібна? На! Як я вас всіх ненавиджу! Будьте ви прокляті! Я кажу, тьоть Тань, Христос воскресе. Нещодавно ходив до психолога. Мені психолог сказала, Олександра, це нормально, коли люди фліртують, коли спілкуються. Я постійно фліртую, коли спілкуюся з іншими. Я кажу, може вже перейдемо до терапії? Вона каже, ну все може бути. Нещодавно виступав на театральній виставі, і я зовсім не зовсім ті жарти підібрав для цієї події. Це була дуже серйозна вистава. Там спочатку вийшли люди в робах, почали читати вірші, потім на сцену виходить чоловік, якого не було верхнього одягу, в нього були перев'язані очі, тут дві краплі крові замість очей, і він кричить, але ж мабуть... Просто після минулої мініатюри нам треба було трохи часу, щоб відійти. Мені півроку. Ага. І з'їздити в санаторій. Разів так 30. У вас дуже класний виступ. Він відрізняється від всіх. Дякую. Від всіх в світі. В принципі, я такого ще ніколи не бачила. Супер, супер. Ви в театрі, сказали, ви виступаєте? Ні, я виступав зі стендапом. Мене не кличуть більше. Я думаю, після вашого виступу на «Розсміши коміка» у вас будуть повні зали. Олександр, ці оплески чесно. Тому підтвердження. Дякую, ми вам дякую. Дуже дякуємо. Дякую. Приходьте ще. Юра, що ти так дивишся на мене? Що ти так дивишся на мене, Юра? Може тобі... Я знаю кінцівку цієї мініатюри. Валяй! Ні! Це просто вау було. Емоції переповнюють. Я в захваті. Все чудово.